Бригадир підрядної організації Костянтин Бабаєв ріже кахель, який укладатимуть на стіни у терапевтичному відділенні лікарні в Опішні. Сюди мають заселити внутрішньо переміщених осіб. У нас переселенців влітку було 1600, зараз 2000, їх ще збільшується на зиму, тому нам вже розміщати ніде. Зараз в громаді внутрішньопереміщені особи проживають в основному по приватному сектору, але і в закладах освіти, наприклад, ті, що ми не запускали, в садочках, в дитячому таборі, там близько 100 людей, але в деяких закладах немає навіть душевих. Наприкінці липня пацієнтів, яких лікували у відділенні, перевели до денного стаціонару. Нині у приміщенні завершили підготовчі роботи, каже бригадир. Іде відділка, залишилось доложити на полклітку, сформувати потолки і, в принципі, покраска. Комунікації всі проведені, тобто тільки залишилось встановити там унітази, душові, електрика вся підведена. Поставляться розетки після покраски, там освітлення і все. У 8 палатах зможуть розмістити приблизно 40 переселенців. Ось це ось класична палата, яку ми робимо ремонт. Тут може розміститися 4-5 ліжок комфортно, може розміститися родина. Тут буде умивальник, нові ліжка з ортопедичними матрасами, які в нас вже є, тумбочка, стіл, стілець. Тут будуть електроплити, їх буде як мінімум 2, а там будемо дивитись по ситуації. Це приміщення можемо опалювати дровами, тому в принципі, енергонезалежність також буде тут. Поновити лікування пацієнтів у відділенні планують після того, як внутрішньопереміщені особи повернуться додому або переїдуть в інші заклади. За словами Миколи Різника, ремонт в Опішнянській лікарні розпочали у серпні, а завершити планують до кінця жовтня. На це із бюджету громади спрямували 2 мільйони гривень. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.